Вітаю вас! З вами я, Надія, і прогноз погоди на 14 жовтня. Покрова Пресвятої Богородиці – глибоко шановане народне свято, що припадає на 14 жовтня. Запорізькі козаки вважали це свято особливим. Проте була й інша причина, чому на цей день особливо чекали молоді дівчата. Покрова відкривала сезон весіль. Кажуть, на покрову реве дівка як корова. А ще, хоч би застався, аби не остаться. Свята покрівонька, покрий мені голівоньку, хоч ганчіркою, або не осталась дівкою. А ми від прислів'їв переходимо до погоди. На сході потеплішає, вдень температура підніматиметься вище 18 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 10 градусів. Бабине літо то з'являється, то знову ховається від нас, але останні теплі дні нагадують нам, яким спекотним було цього року літо. На півдні температура в день коливатиметься від 14 до 15 з позначкою плюс. Вночі від 6 до 10 тепла. Хмарно із проясненнями. На заході очікуються дощі, і температура буде нижчою. В день приблизно плюс 10, а вночі стовпчики термометрів покажуть не більше 5 градусів. В центральних та північних областях нічна температура коливатиметься від 2 до 7 градусів з позначкою плюс. Вдень цей показник становитиме здебільшого 13 градусів тепла. Найтепліше на Кіровоградщині. Небо буде переважно похмурим. Синоптики прогнозують опади в усіх регіонах. У Києві температура вдень триматиметься на рівні плюс 11 градусів. Зранку до самого вечора небо буде вкрито хмарами. Уночі температура опуститься до плюс 5, очікується дрібний дощ. А ми бажаємо вам, щоб за будь-якої погоди настрій ніколи не опускався нижче нуля. З вами була я, Надія. До зустрічей на Чорноморці!